17% виконаних обіцянок і місце в трійці найбільш безвідповідальних міських голів. Усе за 3 роки на посаді міського голови Черкас. Такою статистикою нині може похизуватися Анатолій Бондаренко. Свої підрахунки оприлюднило видання «Слово і діло». До 3-річчя місцевих виборів журналісти дослідили, як мери обласних центрів виконували свої обіцянки протягом каденції. Враховували не лише ступінь виконання їхніх запевнянь, але й позиції міста в рейтингу за рівнем задоволеності місцевою владою і місце в списку прозорості міст. Додам, жоден із 19 мерів обласних центрів не виконав навіть половини обіцяного, а черкаський мер Анатолій Бондаренко ще й увійшов до трійки найбільш безвідповідальних міських голів. У рейтингу прозорості керманич нашого міста теж не серед лідерів, посідає 29 місце. Натомість за рівнем довіри громадян місцевій владі 54% опитуваних вказали, що задоволені її роботою.